Друзі, історична подія. Це гармата не случайно. Добре, ми ще на перезарядку йде. Отрыв с воздуха. Горить, горить, Горит. горить. Є влучання! Тут за один день на моїх очах знищив просто цілу артилерійську батарею. Все, 200. Що там відбувається? Пивишка, пацаны, аккуратно, к нам полетела. Над нами FPV російська. Так збираються оператори. Так, що у тебе розкажи за спиною? В мене зараз на спині сумка з дронами і там ще кабель до назйомки. Ого, нічого собі. Яка вага у тебе за плечима? Ну, 20-30. Одна дверь открывается. Сейчас они всех убьют и будет все. Друже Ірландець, що ти робиш, розкажи? Зараз ми шукаємо вилку, щоб зробити світло в підвалі, щоб ми могли файно працювати і бути більш ефективним в нашій справі. Як кажуть, маленькі комфорти додаються до друг друга. Тут ще і артилерія російська достатньо близько щось кладе. Нормально. І окупанти самі себе не вб'ють. Ну, може і вб'ють. Вони не таке батько лизів. Опа, все. Это наоборот. Отут постав. На цю сторону. А то выключай пока. Пусть запал. Да. Там еще есть возможность Там вывести? куча є. Эминем, друже, мы вылетаем. Если что, Кобзар сможет их перехватить? Пожалуйста. Я в небі. Раз пі***ри не йдуть на штурм, ми йдемо до їх. Все. Подвиг онлайн, друзі. В прямому ефірі. 13-10. Ирландия. Багон. Дивись, як вони свободно, сука, йдуть. Все, вылетаем. Все, зв'язок є, ми зараз вилітаємо. Друже, они, получается, в это здание зашли в четвертое окно слева. Там где-то возле этого ходили, где-то там были. Он він Опа. сидить. Бачиш? Да. Пряменько постарайся. Гаси. Давай. Бем на! На, прям в лице. Бем! Все, 200. Все, Хорош, гарно. хорош. Просто хорош. 2200. Та ми знаємо. Кен, садись! Добро, дякую, друже. Мы долго привязаться не могли, их не видно было. Лежали, видели прям в картинку, как их мордяки разлетелись. Все, гарно. Все, це відео на блог. 2200. Все, Відео на блог. зраз. Я всіх вітаю. Да, первый Так, сегодня. давайте познайомимось тепер. Друже, представся, будь ласка. Я Клик, командир розрахунку. Дуже приємно. Так, Я ірландець, пілот розрахунку. так, приємно. Привіт, я Багло. Інженер. І дзампа ніхуям. Споряджаєш оці бомбочки Да, вішаєш, так? да, чіпляю на дрони. Так, друже, представся. Я Кен. Старший куди пошлють. Ти літаєш Матрасі. на матрасі, коригуєш, коротше. Да. Ну, у нас команда взагалі як? У нас типу всі взаємозаміняємі мають Да. бути максимально. У нас кожен може що БК, що мене поміняти, що Кена, що ірландця, ну Клика, звісно, ніхто не замінив. Це уровень просто. Не, ну по-правильному, то есть это разрахунок, работа разрахунка. То есть каждый по отдельности никто не может тут сделать сам. То есть пилот, что для того, чтобы он летел, надо, чтобы было ему все. БК, чтобы было снаряжено. Допустим, Надо, чтобы так же было само ты ведешь по координатам, ведешь по целям, именно корректируешь пилота, чтобы он правильно влучив и все остальное. То есть это как бы целый экипаж, это целый механизм, который может только работать именно непосредственно вместе. Всі частинки. Да, и мы должны быть взаимозаменяемы, так оно по сути есть, для того, чтобы могли в случае чего друг друга подменить. Сейчас. Держи пока, Кен, у нас картинка пропала, и это, Эрик Слов, сейчас мы, не знаю, поймаем. Короче, по Доласычинам, вот это озера, вот дорога идет, по ней идешь, вот этой дороги, налево. понял? Там, де до АЗС, да? Вот, да, по этой дороге Всё, идешь, и тут на... Остання. Повтори. Зашибись. Ні, нормально, нормально. Да, бо там лисий полетів по інактах. Опа.
Це гармата, не случайно. Добре, ми ще Гармата. десь Гармата. будемо на перезарядку йти. Подрыв с воздуха. І підход Воздух. Є! Якраз в її. Бем! Та нічого собі. Може добити її треба? Та тут так куча їх. Сейчас надо писать Треба їх добивати всіх. координаты. Там штук 9 їх там. Ми... Какой был, 8-й? Да. А це не макет, точно? Нет, это пушка. Там мы вчера, Вчера. засечки сняли. Ми вчора ввечері дивилися, як вони стріляють. А, то ви собі цілі підготували. Да. Конечно. Ще одна стоїть. Це ближче. Горить! Горить! Горит. Горить! Сука! Ото в'єб... Горить. Смотри. Бачу ціль. Давай. Добиваю. Бетон в воздухе. Єсть! Два. Что ты без меня делал? Два. Сади, Кен! Друга гармата Друга знищена. гармата. Друга Д-30. Первое видео. І конформація першої, що димить. Хлопці, ну я сподіваюся, ви знищите всю батарею. Будемо сподіватися. Бахнути 6 Д-30, я такого ще на FPV не бачив. Це реально професійний виклик. Сон аеророзвідника. Да. Легкий перепочинок. Тепер розкажи, значить, ти в якому районі Дубліна живеш? В Саутсайд. Саутсайд. Да. Розкажи, будь ласка, для всіх мешканців Саутсайда в Дубліні, чим насправді займається ірландець? Ірландець зараз сидить, дивиться стріми, шукає скупчення цих жмихів, щоб в їх залетіти 300-400 доларів дроном зі снарядом, щоб вони цим поганим ділом більш не займалися. Як ти взагалі потрапив на війну? Розкажи. То Це екватор. я, коротше, 18 років, мені якраз було на той час 17, коли повномасштабка почалась. 17 років я вже тоді рвався, дивився, може є хтось якось попасти, додав 17, бо мені там буквально місяць-два і мені 18 було б. Я думав якось попасти на війну і мене тоді в 17 ніхто не взяв. Ну, а як тебе батьки все ж таки відпустили? От паспорт у тебе. Ну, вони мене забрали паспорт. Ти отримав паспорт? У тебе був паспорт громадянина У Ірландії? мене був паспорт громадянина Ірландії, і перший раз, коли я хотів змотатися, вони в мене його забрали. І тоді я собі подав на нового паспорта, зробив новий паспорт, і з ним я приїхав сюди якраз. Ну нічого собі мотивація. Да, 18 років, тобто у тебе забрали паспорт, і ти собі зробив новий. да. А гроші ти на поїздку де взяв? А я робив. Я робив до цього в воєнторгу. В мене тут там зарплата досить добра була. Там пару тисяч євро в місяць. Мгм. І це мені дало підсобирати чуть-чуть грошей на поїздку, чуть-чуть відложити, бо я Мгм. знав, що раз ми приїдемо в Київ, нам не зразу будуть платити, то я знав, що мені там трохи грошей треба відложити, щоб там пожити. Там буквально щось тобі дійсно там щось треба, ти пішов собі купив і ти дуже не паришся. Батьків трохи обманув. Ну, надіюсь, що вони мене пробачать. Вилітай, друже. Батьки тебе побачать, обов'язково пробачать. Так, а чим вони, скажи, зараз ви підтримуєте стосунки, вони знають, чим ти займаєшся? Да. Ти висилаєш їм результати ураження? Часом. Коли вони, знаєш, я можу таке, що пару днів їм не писати, і я їм такі часом враження просто скидаю як одне, а раз, там, якщо не пишу пару днів. Вони мені такий плюсик на його ставлять, я такий знаю, все, вони на мене не зляться, все добре. Да. Таке. А твої ірландські друзі тобі пишуть, дзвонять? Да. Ми з ними переписуємося дуже часто. І вони мені багато чим допомагають. А як ти взагалі оформився в українську армію? Ти О. громадянин України, ти ж Ні. народився в Ірландії. Я громадянин Ірландії. То по факту, як іностранці заходять, вони йдуть все йде через інтернаціональний легіон. І тоді, поки ти в своїй військовій частині,
тебе провіряють там прикордонники, Служба безпеки України і там ще 2 сфери якоїсь. І після того, як вони дають соглас на те, що з тобою все нормально, ти там окей, тобі дають контракт, ти підписуєш цей контракт, який ти сам ж як громадянин України, тільки там різниця, що там в будь-який момент за твоїм бажанням ти можеш його розірвати. Залетай на ту улицу, короче, где дым был. Нормально, нормально. Кен? Кен? Ничего не делал. По дорогу тротал вверх. Может, сбили. Може вони вже добились. Піднімаю. Піднімаю. Сбили, не так. Картинка передається, як збили. Цезар. Взрыв. Все, зрив. Зразу міняємо і полетіли. Збили? Ні, зараз. Міняємо, полетіли. Да. Уявляю собі, що там відбувається. Це ознака, що так і вразили добряче. Ким ти був до вторгнення? Яка твоя професія? Де ти працював? Работал я, вообще по образованию инженер-электроник. Работал в автоматизации на ПАО «Запорожсталь» в автоматизации. То есть контроллеры, компьютеры, автоматизация, то есть обслуживание, это все. Угу. То есть мне, да, я пришел, то есть я при этом и в ТРО, когда был там, летал, скажем так, на мавиках, на всем остальном. Ну, это ТРО, когда там нету ни птичек, ничего. Тут все проще, тут все больше и дают работать. Масштаби зовсім. Да, и я как бы, в электронике я много чего понимаю, то есть мне проще это дается, там, то, что надо настроить, перепаять, сделать, там, это проще, то есть из-за того, что я это понимаю, это технические, как бы, навыки, скажем так. Ну, и поэтому, как бы, подобается. То есть подобается туда, куда я попал, мне сейчас очень-очень сильно понравится, то есть я хотел давно сюда попасть, очень долго ждал, там почти 3 месяца период у меня был. Ну, когда пришел, я был очень-очень рад. Я був зразу прийшов в лютому 23-го. Аналітики в 3-ю штурмову. А в серпні чи вересні в роту ФПВ. Піхота. Розвідка. Літав багато на мавіках. На FPV-хах трохи літав. Але це все на півдні. У мене завжди такий дивний стиль керування пультом. Поймите, я на ту пушку надо сейчас посмотреть как-то, Да, и я в то понял. же время Ебать нельзя, долго. да, тебе нельзя зависать долго и крутиться над ней собі. Да. Не спіши. Я не спішу. Вот тут смотри. Тебе ще Вот бати. пушка. Да? Прямо Да. перед тобою. Летай. 3-я пушка. Влітаємо. Все. Смерть ворогам. Смерть ворогам. На. Бем! Є! Ти не Третя. здетонив зарані? Ні. Ні, прям летів на Да. Хорошо. А що третій бем був, то ти кинув? Я Того вже стільки привикли. що чув. А там, бач, муляж справа стояв. Ти бачиш? Ми... А там був муляж? Да, справа якраз. Тобто вони прикрили муляжами свої позиції. Ти ви розібрали, де справжня гармата, а де не справжня. Картинка огонь. Да, картинка була Кто гарна. сделал оборудование? Муляж було дуже видно. Ну, дуже видно для тих, хто налаштував Дрон. високу якість обладнання. Да, дрони, тобто інженер у вас спрацював, ви помітили. Да. Клик. Оце що значить командна робота. Екіпажна робота. Кожен з 4 вніс свій внесок, щоб можна було визначити цю гармату і вразити правильну ціль. Называйте направо. Право. Направо. Вот эта улица, смотри. Тут смотри, где-то пушка должна быть. Да, десь тут має бути. Зараз я тут зліва зайду. Петля. Вот, Да, бачу. развернись, только посмотри точно. Орікс Лос. Вот. Опа, вон, знайшли. Вітаємо. Є влучання! Бем! Та ну, Клик, ти взагалі перестав емоції якісь виражати. Все. Просто мовчки. Да, це якраз це Д-32 було. Знайшли. Ви вразили 4-ту гармату тільки що?
А це не макет, ти в гарній якості? Да. Добре бачиш? Якраз картинка гарна була. Пробуємо знайти 5-ту російську гармату. Да. 4 знищено. Абсолютний рекорд Ірландії і велике досягнення для України. Что вверх снова? Їбать. Да. Вверх. Бем, якраз наверх. Ну я думаю, точно вже на глок заслужив. Хоча б на патрон до того. Хоча б на магазі. Глок це круто. Нагородний глок це ого. Да, це уровень. В 19 років ходить з нагородним глоком. Опа, походу, да, воно. Знайшли! Кораби великі бем. Бем! Бем! Все! Це була Д-20. Це Да. Д-20. Це Д-20 було. Вот тут Д-20, Да. Дальше на улице. Да. Повреждено. Да, повреждена, да. Зверху немає тих. Да, черная. Ого, близько до нас. А? Що там відбувається? За цей день. Півішка. Пидор, пивишка, пацаны, аккуратно, к нам полетела. Павло, скажи. Прям до нас! Над нами! Павло, пивишка к нам. Над нами FPV російська. Вони шукають нас, шукають тих, хто розібрав їм 6 гармат. Ми далі летим. Який це вже виліт за цей один день? 15. Ні, це просто неймовірно. Ні, 15. 15. Еще один есть. Да, у нас ще один дрон. Перший раз бачу, як батарея гармат розбирається розрахунком FPV. Да, все. Добро вычисляет, может тачку еще. Да. Да, вона так, Плюс. вона, блядь, шукає тут, машини і далі летить собі. Уявляю собі стан російського командира батареї. Друзі, історична подія, мав честь бути присутнім. Розрахунок FPV-дрона підрозділа Терра 3-ї штурмової бригади. І тільки от за один день на моїх очах знищив просто цілу артилерійську батарею. 2 гармати знищено, 4 уражено і зранку знищено прямим влучанням 2 російських окупантів. Блискучий успіх історичний, який показує, як правильно організація застосування дронів можуть робити дуже багато на війні. Але, друзі, дивіться, скільки техніки тут у хлопців. Оце все технічне обладнання. Все це. Дозвольте. Це щось від держави вам поступило, скажіть? Чи все це Все це куплено. Куплено. за ваші особисті або волонтерські За- гроші? Я так за розумію? Большая часть за особисті, ну також волонтери допомагали, Інтера допомагала. В общем, треба допомагати, щоб такі відео дивитись частіше, більше. Да. Треба допомагати Террі. Ну і хто хоче спробувати свої сили, от тут у нас є вихователь, наставник, Добро клик. пожаловать, да? Научим, покажем, расскажем и будете воевать. Додому чай пити. Там на штабе всего. Рекорд Украины, я поставил. Це точно. Такого никогда не видели. Мені подобається небо. Саме гарне.
Вася, ждешь себе Украину красиво. Так він так і хоче. У меня есть вопрос, молодой человек. Сколько вы убили сегодня людей? Ой. Людей 200-х просто в хлам розірвало, а арти 6 штук. Так вы что, контрбатарейной борьбой занимаетесь? Решили помочь артиллерии, да, помочь? Молодцы, молодцы, молодцы. Треба було. Ну давайте разгружайтесь и заходите. У нас для вас что-то есть, возможно. Блін, це як по заказу в кіно. Приїхав, блін, Тєра показує. Да ты что, они наебашили? Мы же все смотрели сегодня. Эта батарея вчера кошмарила пехоту, и они смогли подавить. Ірландець, красавчик. Значить, друзі, за сьогоднішній день розрахунок Клика поставив рекорд по знищенню ворожої артилерії. Загальний рахунок техніки 8 одиниць за весь період часу. 200-х 9, 300-х 10. Кращий по факту розрахунок за цю БР-ку, причому БР-ка була дуже коротка. Тут уже все, в принципі, в орденах, тому вам ми даруємо. Ліхтарик, я знаю, що у вас немає. Дякую. Хотіли вам подарувати, значить, табельну зброю, пістолет. Ну, типа, пістолета не буде, но щоб ти не обіжався, скушай піцу. Клас, подожди, ура щось. Ого! Супер! Вітаємо! Красавчик, красавчик. Такого с FPV у нас в бригаде никто еще ни разу не делал по контрбатарейке. Я думаю, во всій армії. Сьогодні ми були свідками такої теж важливої події. За реальний подвиг твого розрахунку, от, вашої групи, ти отримав від командування батальйона, покажи, Получив табельний табельний, пістолет. получив Austria Glock 17, получив пару магазинів до його, патронів, за винагороду, за те, що ми сьогодні вразили 4 і винесли їх з боєготовності і знищили 2 повністю. Так, да. Ну і 2 російських солдат ти Да. сьогодні І зранку ліквідував. нещасних солдат. Скажи, звідки в тебе така класна українська мова? Ну, українська мова в мене через друзів і батьків. За хатою в Ірландії я розмовляв англійською, ну вдома я завжди розмовляв українською або суржиком зі своїми батьками. То ми завжди вдома по-українськи розмовляли, і я пару разів приїжджав в Україну, там де я теж з друзями тут розмовляв українською. І воно в мене так по чуть-чуть наросло. Як звати твоїх батьків? Мого батька звати Микола, а мою маму звати Ніна. Батько Микола, мама Ніна, величезна повага. Такий дорослий, свідомий, дорослий за мисленням, свідомий, самостійний син, який користується великою повагою у колективі, у своїх бойових товаришів. Можна тільки подякувати за таке неймовірне виховання. Я тобі щиро вдячний. Мене особисто, те, що зробили ви, твій приклад, неймовірно теж мотивує, надихає. Я дуже вдячний тобі і дуже вдячний чудовій твоїй українській родині. Да? І от такій українській душі, яку твої батько і мама виростили в Ірландії. Дякую тобі, друже, і слава Україні! Героям слава!